Зозулені черевички. Народна легенда. Колись давно-давно правив поліським краєм скупий і загрибущий князь. Пообкладав свої села такими податками, що люди жили в дуже великій бідності. Одного разу якесь село не прислало князеві данини. Розлютився грізний правитель і вирішив жорстоко покарати неслухів. З великим загоном посіпак сам вирушив на розправу. Жителі села затужили, що нікому не буде пощади. Старі діди думали-гадали, що робити, як зарадити лихові, та нічого не могли придумати. І тоді прийшла донька бідної вдовиці та й каже: «Я спробую врятувати село». Похитали діди сивими головами. «Що ти зможеш, дівчино, коли тут уся громада безсила?» Але відговорювати не стали, бо хто топиться, той і за соломинку вхопиться. Дівчина попросила, щоб пошили їй нову сукню, бо та, що на ній, вже зовсім зносилася. Цілу ніч жінки шили сукню із усього найкращого, що знайшлося в селі. А вранці донька вдовиці одягла її, і всі побачили, що перед ними справжня красуня, і вийшла вона на зустріч карателям. Князю мовила: «Не з лихого серця не сплатили ми тобі податків, а гірка доля спіткала нас. На полях неврожай видався, і якщо данину віддамо тобі, то самі голодною смертю помремо. Пожалій людей наших, князю». А князь мовчав. Ні, не жаль йому було людей. А врода дівчини заворожила його. «Добре, не буду я село твоє плюндрувати, але ти станеш моєю дружиною», – мовив князь. Князь був старий і бридкий, але дівчина знала, що в селі і старе, і мале чекають її рішення. Згодна, знітивши серце, мовила дівчина, а князь пожвавішав. «Тоді вертай до села, сповісти про мою милість та подумай, який подарунок принести тобі на весілля. Даю своє князівське слово, що справлю усяку твою забаганку, хоч би скільки золота довелося заплатити». Пішла дівчина, розказала про все, а сама плаче, захлинаючись сльозами. Тоді підступився до неї найстарший дід та й каже: «Не плач, ти нас усіх врятувала, а тепер ми тобі допоможемо. Ось тобі насіння, передай його князеві і скажи: я хочу, щоб ти сплів мені весільного вінка із квітів, що із цього насіння виростуть, а там сама побачиш, що буде». Передала дівчина те насіння князеві і сказала, що їй дід велів. Князь навіть зрадів, що не треба тратити грошей, ні золота. А що весілля відкладається, то дарма, можна почекати. Дівчина все одно нікуди не дінеться. Посіяв князь те насіння і став чекати. Ось сходи з'явилися. Стебельце у рослин вигнало, листочки виметнулись, а квіток все нема. Рік нема світу, зрозумів князь, що його обдурили. Та слова княжого не забереш, бо при всіх давав. Зачаїв на всіх чорну злобу і поклав собі, що всім віддячить, як дочекається цвіту. 17 довгих літ чекав князь, а на 18-му літі ті рослини раптом зацвіли в один день досі небаченим цвітом. Кинулися слуги доповідати князеві, а він уже мертвий лежить. Так і не дочекався своєї мрії. Відтоді то кажуть, що ці квіти називають мрією, а всі стверджують, що зозулені черевички зацвітають на 18-й рік.